Тим часом на Черкащині шукають свідків автоаварії. Напередодні в Чапаєвці не розминулися зелене Део та синій Опель. ДТП трапилося за 20 хвилин до 4-ї. Аби допомогти одному з водіїв, авто довелося деблокувати. Рідні одного з потерпілих шукають свідків пригоди чи записи з відеореєстраторів. Небайдужих просять телефонувати за номером, що ви бачите на екрані.